У Бердянську обстріляли маршрутку з пасажирами. Просто під час руху автобуса зловмисник поцілив у бокове скло. На щастя, ніхто не постраждав, не дала пробити вікно рекламна плівка. За словами кермувальника маршрутки, усе сталося досить раптово. Він навіть не одразу зрозумів, що в його транспорт стріляли. Он на встречном огне поравнялся, хлопок, я не слышал. Я думал, что я обратился в салон, говорю, видимо, что-то упало. Они говорят, да нет, вроде как кто-то выстрелил. И тогда я остановился. Це вже не перший випадок обстрілу маршрутки. Подібний інцидент стався 20 жовтня. Тоді хуліган біля кінцевої зупинки обстріляв два маршрутних таксі. В той момент автобуси таксі так само були із пасажирами всередині. І так само обійшлось без постраждалих. Місцеві припускають, що всі обстріли пов'язані між собою. У поліції нашим журналістам пояснили, наразі перевіряють цю інформацію, а також розшукують усіх причетних.